чогось. Зараз він гуляє та жваво спілкується, а минулого року не міг встати з ліжка і пересувався на візку. Так пан Володимир перехворів на ковід. Я був в реанімації 6 днів. І в реанімації я був свідетелем мінімум 4 смертей. Я бачив, як люди вмирали один за одним. В палаті один парень 22 роки умер рядом. Пан Володимир згадує, температура під 40, а ще 75% ураження легень. Аби такого більше не сталося, чоловік вакцинувався. Упевнений, це єдиний спосіб врятувати своє життя та життя рідних. Всі, хто пройшов вакцини. Якщо навіть вони повторно заболіли коронавірусом, вони принесли його гораздо більш легше, ніж всі остальні. Як тільки кількість вакцинованих достигне 70%, там не вже буде в обществі. Общество одразу це почуває. Гораздо менше буде заболівань на ковід. Ситуація з ковідом зараз напружена, кажуть медики. Лише до 4-ї міської лікарні Дніпра привозять з півсотні пацієнтів за день. Кожен день десь порядка від 6 до 10 пацієнтів требують той или иной искусственной вентиляции легких. И все практически на кислороде. По сравнению с прошлой волной больных больше. И они тяжелее. И возраст в основном, конечно, 60+, но есть и довольно молодые люди от 24 лет. І додає, місця у відділеннях зайняті, а медики працюють, не покладаючи рук. Та могло бути інакше, якби вакцинованих людей було більше, а не як зараз, менше ніж 1%. У нас розвернуто 300 коек в стаціонарі 4-ї лікарні. І із них на сьогодні 270 зайнято пацієнтами з діагнозом пневмонія. В районі 220-225 пацієнтів позитивних. Це дуже велика нагрузка і дійсно персонал працює дуже напряжено. За останні 2 тижні кількість хворих на ковід зросла майже на 30%. Важких пацієнтів більше, бо чимало людей не вакциновані, кажуть і в обласному департаменті охорони здоров'я. Адже впевнені, щеплення – найефективніший спосіб зберегти життя. Дуже багато хворих, які знаходяться в стаціонарах і мають тяжкий перебіг хвороби, не вакциновані. На сьогодні, на ранок, це 92% пацієнтів. Пацієнтами з підтвердженим діагнозом ковід та підозрою на ковід ліжка заповнені на 74%. Тож наголошують, краще вакцинація, аніж реанімація. Такий вибір зробили вже 1,5 мільйона жителів Дніпропетровщини. В обласному департаменті охорони здоров'я запевняють, прищепитися просто. Адже в регіоні працюють 33 спеціальні центри, 217 амбулаторних пунктів та 117 мобільних бригад.